Історія як ідеологічна зброя може виправдати усе. Знищення цілих народів, голодомори, депортації, війни – усе залежить лише від фантазії та літературної обдарованості істориків. А які історичні події миколаївці сприймають як факт або міф, зараз дізнаємось. У нас на самом-то деле чиста історія более-менее подается. А то, что у него домешивают, это уже совсем другие источники. Учителя так нам преподносят, что это правда, и приходится верить. Человек польского происхождения, родившийся в Австро-Венгрии, еврей, который никакого отношения к Украине не имевший, к ее становлению, потому что он не был даже подданным. Он был подданным Австро-Венгерской империи. Бандера – это герой Украины, он и боролся за независимость нашего государства. В школе мы не рассматривали Бандеру. Предатель, что ли, такого типа. Исключительно человек, который за Украину, как говорят многие. А что предатель тогда? Потому что, типа, там в Закарпатье хотели отделяться, короче, точно так же, как и Донецк, поэтому и Бандера. Лидер УНУПА в 18-м, по-моему, году. Политическая личность, которая стояла и будет еще не один век стоять, как глава украинской повстанской, как это сказать на украинской, сведомости. Заявление польской стороны, вы, наверное, знаете, да, недавнее, МИДа Польши, что с Бендерой в ЕС мы не придем. Вот, потому что 150 тысяч поляков, уничтоженных бендеровцами, это факт. Ну, нам так сказали. Да, он подарил. Ну, как передал? Передал просто на... Просто тогда никто не думал, что будет разделение, естественно. Вот. И это был единое целое Советский Союз, поэтому это не было чем-то таким серьезным, да. И, скажем так, административное было просто единица передана, и все. Миф. Так как у нас его так легко отобрали. Нам его отдали как территорию, которая была просто уничтожена... И ничего там не было, ничего там не росло нормально, ничего там не обустроено не было. Украинский народ по своей структуре и менталитету эту территорию обработал, заселил, все нормально настроил, туризм. Потом тут возникает факт, что его аннексировали. Татары принесли ключ завоевателям и продали Крым. Вот эти львы, которые там лежат, вот, они, это старая николаевская пословица, вернее, как она называется, да, миф. И как только пройдет девушка между ними, они живут. Город Нест, был миф, что когда была невеста, муж ее нес на руках, и она упала с лестницы, там, где был этот цветок. И насмерть разбилась. И говорят, что до сих пор гуляет призрак невесты. Известная история Николаева, что очень много сохранилось зданий сейчас у нас, которые официально являлись публичными домами. Но это уже было намного позже. Очень много выдающихся писателей, композиторов, проездов здесь останавливалось. Они обслуживались известными девушками, жрицами любви. Но это, по-моему, было... Официально, легально оплачивались налоги, все как бы при царской России. Добрий вечір, шановні глядачі, добрий вечір, шановні експерти, гості, усі, хто з нами зараз сьогодні, як завжди, по четвергах, зібрався для того, щоб поговорити про актуальне, цікаве, важливе те, що є в нашому житті, в житті нашої держави. Як ви зрозуміли з нашого опитування, сьогодні будемо говорити про міфи. Міфи, які формують націю, міфи, які розділяють націю, міфи, які... Напевно, більш-менш мають відношення якесь до історії, чи міфи, які взагалі нічого спільного не мають ані з історією, ані взагалі з здоровим глуздом. Втім, все це трохи далі, а сьогодні, я прямо зараз, ну сьогодні ми проведемо, повірте, дуже цікаві 2 години, не перемикайтеся, сьогодні буде дуже цікаво, дуже несподівано, дуже багато такого парадоксального і такого, про чого навіть і гадки не мали, повірте, буде дуже цікаво, а зараз, аби не гаяти часу, я даю слово своїй співведучій Віолеті Рутюняній, вона представить наших гостей. Будь ласка. Вітаю вас, шановні миколаївці, ми раді, що ви сьогодні з нами, і я ознайомлю вас з нашими гостями. Це Валерій Чернявський, історик і науковець. Будь ласка, візитівку на екран.
Валерій Чернявський – історик-науковець. У 2009 році закінчив Одеський національний університет імені Мечнікова за спеціальністю «Історія». У 2013 році закінчив аспірантуру. У тому ж році захистив кандидатську дисертацію на тему «Проблема східних робочих». Автор книг та чисельних публікацій у вітчизняних та зарубіжних журналах. Активний громадський діяч. Лариса Левченко, доктор історичних наук. Будь ласка, візитівку. Лариса Левченко, доктор історичних наук. З листопада 1992 року працює в Державному архіві Миколаївської області. З жовтня 2003 року – директор цього закладу. Автор близько 100 наукових праць, у тому числі двох одноосібних монографій. Та Олександр Пронкевич, доктор філологічних наук і професор. Будь ласка, візитівку. Олександр Пронкевич, доктор філологічних наук, директор Інституту філології Чорноморського національного університету імені Петра Могили, літературний критик. Закінчив факультет іспанської мови Київського національного лінгвістичного університету, член Міжнародної асоціації іспаністів, доктор наук з іспаномовних літератур. Отже, як бачите, у нас сьогодні дуже поважні, дуже компетентні гості, не менш компетентні, не менш цікаві експерти. Взагалі, сьогодні наш розподіл на гостей і експертів, він дуже умовний. Ну, просто треба було якось розділити нашу тут студію. Втім, повірте, кожен з експертів міг би з легкістю посісти, зайняти місце гостя, а будь-який з гостей мог би виступати в якості дуже компетентного, обізнаного і такого, знаєте, дуже доскіпливого експерта. Тому, будь ласка, дивіться, що буде далі. А далі, ось прямо зараз, наші гості висловляться по хвилині про те, що вони вважають за необхідне обговорити протягом сьогоднішньої програми. Олександр Вікторович, будь ласка. Ну, можливо, я розпочну з того, що ми побачили. Тут є чітке визначення міфу, тобто міф – це вигадки. І відверта брехня, яка формується в голові людей, які не вивчають нічого, ні історії, не знають нічого, і вони собі якісь фантазують. Це одне можливе визначення міфу. Але я хотів би сказати, що не тільки таким чином ми визначаємо міфи, і не тільки історичні міфи бувають. Я думаю, що під час нашої розмови ми будемо торкатися цієї теми, тому що є такі фактично глибинні переконання в людях, які теж реально є міфами, і вони визначають те, як ми думаємо, як ми сприймаємо світ, як ми живемо. Про це, я думаю, що не так легко говорити, але тяжко уникнути такого перебігу нашої розмови. Дякую. Будь ласка, Лариса Леонідівна. Ідучи на цю програму, зателефонувала пану Олександру і кажу, про що будемо говорити? Він каже, розкажи про історію архівів. Історія архівів якраз є відзеркалення того, мабуть, як без архівів створюються міфи. І останнім часом працюю над монографією про те, як з Миколаєва зник один з найбільших архівів 19 століття, який був в Україні, це архів Чорноморського флоту. І як наша держава потрапила в ту царину міфів, особливо місто Миколаїв 19 століття. Взагалі, звичайно, що не можна зберегти абсолютно всі архіви. І, мабуть, страшно говорити про наші архіви паперові, чи навряд чи вони збережуться всі стільки там століть, тисячоліть. Але без архівів творяться саме ті міфи, які потім, ми кажемо, їх створила влада, чи там написано в підручниках, чи там ще якось. От. Якби ми заглиблювались в історію та, яка є в документах, у нас би, мабуть, менше було міфотворчості.
Дякую. Втім, дуже цікаво поговорити про те, взагалі, чи мають якусь практичну користь ті міфи, якими ми користуємося, і чи варто створювати нові міфи, замінюючи ними ті, що вже існують. Валерій Валерійович дуже весело, просто радо дивився на наше опитування. Я розумію, що у нього є що сказати із приводу того, що ви тільки що подивилися, і з приводу того, про що ми будемо сьогодні говорити. Что здесь следует отметить прежде всего? Всего, если взять всю историю человечества, то знания о прошлом существовали в виде двух форматов. Первый – это устная народная традиция, а второй – это история. Что такое история? Это фактически размещение условных событий в рамках условных хронологий. Фактически. Но и первое, и второе отнюдь не означают точность отражения этих же событий, не говоря уже о временных рамках этих событий. Если брать во внимание среднестатистического человека, то парадоксальность нашей ситуации заключается в том, что сейчас в силу переизбытка информации он не обращается уже к трудам историков на уровне, к примеру, того же Торле. Он черпает их из масс-культуры, с телевидения, с популярного чтива. И в этом ключе мы действительно находимся в парадоксальных условиях, когда уже вроде бы как историчность, прошлое не формирует ни наука историческая, и одновременно этого не делает народная традиция. Дякую. Я хочу, щоб ми сьогодні добре усвідомлювали, що коли ми кажемо про те, чого складається таке відчуття нації, самоідентифікація нації, відчуття нації як єдиної, справді єдиної спільноти, то ми зовсім не хочемо, кажучи про ті чи інші міфи, цю єдність порушити якимось чином, або ж навпаки не хочемо запропонувати якісь відверті фейки для того, щоб сьогодні, зараз створити щось таке, що нам потрібно саме сьогодні і зараз. І, власне, про те, як це відбувається, і розповідає Тетяна Мілякіна у своєму сюжеті. Давайте подивимося. Історичні міфи, як вони з'являються і чому існують? Чи потрібні вони для згуртування нації? Історичний міф – це вигадка. Це спотворена форма історичної свідомості, в якій на першому місці не факт чи подія, а образи, символи, легенди тощо. Такі колективні переживання можуть як об'єднувати нації, народи, так і роз'єднувати. Дослідники відзначають, що первісні міфи часів давньої Греції – це радше правда, ніж вигадка. І правда сакральна. Сучасні міфи, на відміну від давніх, створюються штучно, спритними майстрами. На жаль, ми завжди маємо приклад негативного створення історичних міфів. Да, коли історію настільки підлаштовують, да, і історичні факти так інтерпретують, що вони перетворюються на те, що ми маємо на сьогоднішній день. Да. До речі, от в основі можна навіть говорити про те, що в основі сучасного протистояння України і Росії теж лежить боротьба міфів. Міфи, які існували у українців, і, відповідно, міфи, які існували у росіян. Міфологізація як метод впливу на свідомість людей – надзвичайно дієвий інструмент. Современные мифы, они имеют некую иную цель. Чаще всего, к сожалению, негативную. С помощью такой вот мифологии, например, там, тотального пьянства в России. Да, вот, то есть это тоже это миф. То есть я знаю очень много людей, которые не пьют вообще, хоть и россияне. Да, но вот создание такого мифа про Россию, ну, кому-то, естественно, выгодно. То же самое и про украинцев. О том, что вот там, да, в России, например, культивируется миф там, мифы о бандеровцах мифических, которые тут по городу там чудят и куролесят, да, и строятся они сугубо на каких-то вырванных контекстах. Історичні міфи існували завжди у всіх народів, незалежно від верст населення. В контексті об'єднання це основа для формування нації. Українська нація формувалася у боротьбі.
Варто пригадати героїку козацтва, військову славу, жертовність у захисті кордонів вітчизни, навіть поразки, що об'єднували і спонукали до подальшої боротьби. Це поразка Богдана Хмельницького під Берестечком, поразка Української національної революції початку ХХ століття тощо. Ті особистості, які причетні до боротьби за націю, за народ, які просували ідеї націоналізму, вони дуже часто є міфологізованими. Вони практично завжди є міфологізованими і героїзованими. Якраз для піднесення. Тривале історичне побутування українських земель у складі різних держав. Золотої Орди, князівства Литовського, Речі Посполитої, Австро-Угорщини, Російської імперії, СРСР спричинило формування різноманітних міфів. Чимало з них постало в руслі імперських практик. Ось найвідоміші приклади. Московське Велике князівство є єдиним спадкоємцем спадщини Київської Русі. Існувала і існує єдиний російський етнос. Поставити в Москві пам'ятник Володимиру Великому, оголосивши його хрестителем Росії. Назвати Анну, доньку Ярослава Мудрого, руською, російською княжною. Да? Це ті речі, да, такі, от, за допомогою таких історичних міфів Москва удревнює, що можна сказати, да, власну історію. Надзвичайно міфологізований період Другої світової війни. Український вимір в цій трагедії, національно-визвольний рух здебільшого не вписувалися в загальну концепцію, тому і перетворювалися на табу. Відомий історик український Юрій Шаповал пише в своїй статті про те, що стосовно історії Другої світової війни ми повинні ліквідувати такі історичні міфи, як те, що українці – це сплош колаборанти, раптовість нападу гітлерівської Німеччини на Радянський Союз. Це придумані історії подвигів періоду Другої світової війни і таке інше. Механізми створення міфів прості. Це спрощений погляд на історичний процес, фальсифікації, замовчування фактів, підміна понять. Маніпулювання свідомістю демонструє необмежені можливості. Міфи можуть створювати спільного ворога або дати уявлення про унікальність нації. В прошлом столітті ми бачили, що як сработав міф об унікальності нації на примірі Германії. То есть это действительно избранность. Что касается объединяющих мифов первой категории, когда формируется общий враг, да, то есть если вы помните, в советские времена был сформирован общий враг в виде США. І вся страна об'єднялася працювати проти ворога. Чи варто розглядати історичний міф як синонім і навіть складову частину формування національної ідеї? Безумовно, варто. Це те, що об'єднує, надихає, адже українська нація і далі продовжує формуватися. Але тут виникає проблема. До цих пір, на превеликий жаль, єдина національна або називаємо її державницька ідея, вона не вироблена. Тобто та ідея, той міф історичний, який би згуртував український етнос в єдину державну націю. Формування історичних міфів, воно є необхідним. Але до цього треба підходити дуже виважено. Дуже обережно для того, щоб знову не створити оті міфи радянських часів, наприклад, да, які наші наступники легко зможуть деконструювати. І вже є що сказати Андрію Остріву, будь ласка. Я понимаю, что сегодня в студии в основном это те люди, которые изучают историю. Я не изучаю историю, собственно говоря, ну, на уровне разве что институтской программы. И вместе с тем вот, хочется, скажем так, сакцентировать вот на чем. Всегда для меня мифология и история – это лишь способы манипулирования сознанием людей. И, собственно говоря, вот, даже в предыдущем сюжете прозвучала такая фраза:
случайное нападение там, Германии на Советский Союз. И вот здесь начинается как раз манипуляция. Случайно не напали, не случайно напали. Это все предмет очень глубокого, по моему мнению, исследования, и все равно будет очень много возникать разночтений. Да, есть факт. Было нападение, но я считаю, что на этом история должна остановиться. А высказывать собственное мнение — это уже манипулировать сознанием людей в интересах какой-то, ну, скажем там, не знаю, какой-то верхушки. Но если возвращаться, наверное, это уже профкакая-то деформация у меня, да, я, например, я воспринимаю древние мифы, это способ и метод формировать систему ценностей у данного народа, за которой стоят серьезные стратегически мыслящие, ну, такие мудрые люди, да, правители с национальным интересом. Если вспомнить, что, в принципе, в истории демократия у нас появилась не так давно, и это все было авторитарно, то многие правители, такие там, как легендарный там, царь Соломон и так далее, создавали такие условия, которые могли бы помогали существовать народу как можно дольше. Например, если это древнегреческая история, там, да, там очень сильный героизм, там, подвиги и так далее, самопожертвование. По моему мнению, это был способ и метод создать стойкое убеждение у мужчин, что мужчина должен быть сильным защитником, и погибнуть в бою это было там сильно. Да? Если брать там, скажем, индийскую мифологию, то в Индии, насколько вот я там сталкивался с ней, это в основном либо это полководцы были великие, либо это были цари великие, которые там что-то делали. То есть персонализация отводилась на второй план. И, соответственно, это все легло в основу, по моему мнению, в религию. Да? Религия закладывала те необходимые инструменты с помощью тех же мифов, с помощью тех же придуманных историй, для того, чтобы государство могло нормально сосуществовать. Последний пример, буквально 2 секунды, вот один из мифов про свинину и ислам. Да? Почему свинину нельзя было есть в исламе? Да ровно счетом потому, что из-за своей жирности она портилась в жарком климате и приводила к массовой гибели людей. Спасибо. Спасибо. У нас, в принципе, если анализировать законы кашрута, то есть кошерная пища, равно как и халяля, то есть этому абсолютно нормальное диетологическое объяснение. Однако я хочу сказать, что у нас зрители слушают внимательно, и вот уже, кстати, тоже продолжаю тему мифотворчества, причем прямо здесь. Пусть остров не оправдывает, если он не знает русских, которые не пьют, это еще ничего не значит, никто не говорит, что пьют все, но в общей массе. Кроме того, тут, в общем-то, замечают, что речь шла, вероятно, не о случайном, а о внезапном нападении, то ли это, так сказать, неправильный перевод, то ли просто человек оговорился. Однако есть Кирилл Горбенко, который... он удивленно смотрит. Пожалуйста, Кирилл. Ну, мы уже сейчас здесь творили несколько мифов предыдущим выступлением. Это неизбежный момент, то, что история связана неразрывно с мифом. И поэтому здесь нужно разделять, когда... Ну, у нас как бы считается так, что в футболе, в политике и в истории разбираются все, поэтому туда вклиниваются. Надо оставить историю для историков, а уже политику для политиков и для политологов. Хотя я вам хочу сказать, что как только появились первые архивы и первые источники древних цивилизаций, сразу появилось мифотворчество в этих же архивах и в этих источниках. Письменные источники всегда субъективны. Написаны кем-то на заказ для кого-то. Таких мифотворцев огромное количество, начиная с того же известного «Монах Нестор», летопись, которая была написана через 100 с лишним лет, с тех событий, даже 200, которые происходили. Это и отец истории Геродот, который написал мифов очень много про персидскую войну. Поэтому здесь должны разбираться историки, что там в источниках есть объективно, что субъективно и так далее. Но, к сожалению, так устроен современный мир, что вот эта вся огромная масса информации, связанная с интернетом, с массовой коммуникацией, порождает то, что вклиниваются в эту систему. Я не удивлюсь, если скоро уже историю будут изучать по Википедии и по Гуглу.
У меня студенты сразу, а мы сейчас прогуглим, ну и начинают там такое писать. Вопрос о царе польском Мешко, а они в контрольной мне пишут про Мешкова. Ну вот Google выдал первое Мешков, и вот они мне написали в контрольной про Мешкова, даже не думая о том, что надо как-то, ну, отделить. И таких казусов, поверьте, в практике преподавательская огромная масса. Поэтому здесь процессы объективные, с одной стороны, а с другой стороны, конечно, ну, в такое время мы живем. Спасибо, Юрий Любаров. И я думаю, что уже самое время нашим гостям подключаться. Юрий, пожалуйста. Я хотел бы, вот, может быть, для себя, скорее для себя, разделить немножечко вот история и незнание истории, и какая-то фальсификация истории, и мифы. Вот мифы для меня – это не только, ну, не столько фальсификация истории, как некие факты, события, мысли, чаяния, ожидания людей, которые прорастают через творчество. Не зря оно называется мифотворчество. То есть творчески переработанный факт, либо мысль, либо какое-то опасение, либо страх, переросший через художественную литературу в древности, через устное народное творчество, там, потом через письменное, сегодня через кинематограф, да, как самый мифотворческий формирующий такой вот институт. Вот это и есть мифы. А история и ее коверканье и там в угоду там правителям или там еще чему-то за деньги или просто от незнания, это другой процесс. И вот что еще очень важно, некоторые мифы приживаются, а некоторые мифы не приживаются. Тут надо тоже понимать, да, как бы, что, скорее всего, это лежит в неком страхе, да, там, в страхе человеческом, в страхе нации, в страхе этноса, которое чего-то боится. И оно там додумывает это. И даже сегодня, сколько бы у нас ни было архивов, исторических документов, всего, мифы были, будут существовать всегда. Поэтому знание, точное знание истории никогда не спасет нас от мифов. Спасибо большое. Я, кстати, вот недавно читал замечательную статью, там, переводную, английскую, о том, что называется «Похожа ли история на исторический роман?». О том, что студенты, скажем, вот эпоху Кромвеля английской, сейчас изучают по трилогии «Волчий зал», «Внесите тела», я сейчас вот третья книга из этой части, из этой трилогии вышла. Что, в принципе, безусловно, художественная литература очень сильно искажает факты. Ну, яркий пример, да, генерал-губернатор Остап Чин, который на самом деле, в общем-то, организовал эвакуацию Москвы, который организовал много действительно чего, но с точки зрения, но в романе Толстого он является поджигателем. То есть, ну, на самом деле, жег ее не он, жег ее полицейский чин, он же по совместительству криминальный авторитет некто Яковлев, которому это было поручено. И еще до начала, еще до войны, нет, еще до войны на самом деле были, ну, почитайте, вот сейчас здесь очень интересная как раз биография этого, на эту тему. Ну, сейчас мы об этом отдельно поговорим. Еще до того, как, так сказать, возникла необходимость, вот, уже непосредственно поджога Москвы, были там отрубленные вот водные ресурсы для того, чтобы нечем было гасить, были там созданы специальные места, которые легко будет поджечь и так далее. Толстой, в принципе, об этом знал. Но Толстому как бы удобнее было показать Растопчина как поджигателя, потому что в его исторической правде это было правильно. И даже историки, в принципе, говорят о том, что, ну, они знают, вот, ну, Толстого читали, правильно? Толстой же не врет. Авторитетом отдает власть, это Донецкую Луганск. Ну, давайте так. В принципе, я к чему это говорю? Что есть различные прочтения истории. Например, ну, абсолютно мифологический персонаж Тарас Бульба, который вроде как предстает, ну, как некое воплощение всего украинского, украинской звутяги, да? Тот самый Тарас, который легко, радостно режет жидов и ляхов, и как бы это никого не смущает. Ну, они, пішли жиди, жидів та ляхів в Париж. А якщо вони нас, то у нас за що? Поэтому, в принципе, я хочу сказать о том, вот сейчас хочу поговорить именно о том, где заканчивается, вот, собственно, то, о чем мы начали говорить, да, заканчивается литературная правда, начинается историческая, как они друг с другом взаимодействуют. В принципе, не стали мы опрашивать, мы просто поняли, что засыпем на этом вопросе, как говорит один из моих любимых ведущих, подачка-неберучка. Если бы мы спросили, кто командовал украинской повстанческой армией, то все бы сказали, что это был Бандера, хотя Бандера сидел в Заксенхаузене, а командовал украинской повстанческой армией Лебедь, начальник службы безпеки и так далее. Но есть мифы, есть ассоциация Бандера, а он упал, но, слава богу, хоть не уна, а он со. Да? Итак, вот давайте поговорим все-таки о литературных подачах, да, и о реальной истории. Пожалуйста, вот мы с вами начали дискутировать. Ну, давайте. По-перше, пане Ярославу, я думаю, що тут нема людей, які мають тут бути, і ви на наступну передачу запросите їх. Тут нема шкільних вчителів з історії. Це перше.
По-друге, насправді міф – це не так погано, як ми думаємо. Міф з грецької переводиться як слово. І це слово допомагало людям, тим людям пояснювати світ і суспільство, і спільноту. Можемо уявити старого, древнього, античного грека, який наївся чеснику, козячого сиру і запився це козячим молоком, і пішла блискавиця. І він розуміє, що десь він прогнівав Зевса. Тому це сакральне і священне вчення. Це по-перше. І лише десь приблизно в класичний період поряд з словом «міф» давніх греків з'являється слово «логос», як противага міфу, як процес пізнання. І таким чином міф і логос, вони співіснують з давньої Греції до нашого часу, як те, що ми хочемо спростити, і як те, чого ми хочемо пізнати. І кожен робить свій вибір. Жити по міфу або жити по логосу. А так, як жити по міфу простіше. Коли ви прийшли з роботи о 6-й годині вечора, вам треба поїсти, вам треба нагодувати, вам треба приготувати їжу, ви хочете подивитись футбол, а для логоса треба взяти книжку і почитати, або подивитись телепередачу з Кісельовим, то вибір зрозумілий. Тому я говорю, що міф – це не так погано, як ми думаємо, і треба розбиратись далі. У мене дві години вичерпалися. Дякую, дві хвилини. Зараз Андрій вже був, зараз Сергій, потім один сюжет подивимось, потім гості наші будуть мати повне коло. Я що хочу сказати, ми зараз не кажемо, що міф – це погано чи добре. Ми взагалі розмовляємо про те, що таке міф і що нас формує. Крім того, я хотів би сказати, що ми намагалися запросити істориків, але, на жаль, не вийшло, бо вони не знають, а що казати, що, які зараз є вказівки щодо цього. Адже протягом нашої доби незалежності 7 чи 8 разів переписувалися підручники з історії, і зараз ми про це будемо говорити. А зараз Сергій, будь ласка, а потім подивимося сюжет про саме про підручники. Будь ласка. Я хотів би звернути увагу на міф, як на потребність народу самого. Тобто у нас міф виростається коли? Коли народ знаходиться в якійсь скруті, и сразу надо вспоминать каких-то героев, которые придут, нас спасут. Поэтому, в принципе, это зависит от самой потребности народа, от самой потребности семьи. То есть это миф, это действительно помогает воспитывать молодое поколение в тех направлениях, которые нужно старшему поколению, скажем так. До речі, перед тим, як показати сюжет Вілля Тарутюнян про історію в наших підручниках, я хотів би сказати, що ми ще з вами у добрій ситуації знаходимося, бо, скажімо, в Росії вже досить давно проголошено уроки історії – не місце для дискусій. Це просто такий собі принцип, за яким, дякувати Богові, наші вчителі ще поки не працюють. І навіть погоджуються коментувати нам ті самі підручники. І, по-друге, вже зараз там прийнято курс на те, що якщо цей міф працює на виховання, то міфу жити, правді ні. Скажімо, вже зараз на повному серйозі обговорюють, що треба знищити все, що кажуть про те, що подвиг героїв-панфілівців був зовсім не таким, як про нього розповідають, і лишити виключно міф. Дивимося сюжет. Міфологізований історичний продукт людство споживає як у сучасних школах, так і у всесвітньо відомих університетах. Причому це проблема не якоїсь окремої держави, ця проблема глобальна. У жодній країні світу немає правдивої історичної науки. Історія – це жива істота. Істота, яка повсякчасно живиться новими фактами та методами пізнання. Вона не може існувати поза дискусіями, так само як хімія чи біологія поза лабораторними дослідами. З історії неможливо зібрати гербарі фактів та тримати їх вічно, як реліквію, що доносить один і той самий меседж з минулого. Перекручування, підтасовка фактів та відверта брехня уже давно стали звичним явищем і у світовій історичній науці. Ця проблема з'явилась не сьогодні, їй уже тисячі років. Проблема лише в тому, що європейські нації розбудовуються силами суспільства, а в нашому випадку – силами держави. Отже, історична правда належить саме державі та її ідеологічній позиції, а не суспільству, якому ця правда прищеплюється.
Приміром, у Великобританії визнали практично неможливість переписати шкільну історію так, щоб узгодити традиційний британський патріотизм із максимальною толерантністю до всіх ідентичностей сучасного соціуму Об'єднаного Королівства. Було навіть запропоновано скасувати викладання національної історії у школі взагалі. А щодо України? Українська політична нація тільки-но формується, хаотично перебираючи історичними підвалинами, аби донести не стільки світові, скільки самій собі логіку власного буття. Переписывание истории у нас происходит в первую очередь правильно из-за того, какой курс, скажем так, имеет наше государство при разном правлении, скажем так. И, естественно, постоянное переписывание, оно негативно влияет на саму историю, да, как науку для изучения детей, как методологическую науку и тому подобное. Поэтому частое переписывание, оно, естественно, обесценивает, скажем так, да, значимость истории. Прикладом фальсифікації в Україні може слугувати публікування фотографій, підписи під якими свідчать, що їх зробили в 1932-33 роках на території України, в той час як в дійсності місцем зйомки, як правило, було Поволжя 1921-22 років. Або підручник з історії України 7 класу, що перевидавався 4 рази, схвалений Міністерством освіти України. Оповідає дітям, що найдавніший період в історії українського народу – древній, тривав понад 140 тисяч років, стверджуючи тим самим існування українців ще до появи людей сучасного типу – кроманьйонців. Період розпаду Русі – це все. Це крах, це плохо, це негативно. Зараз в учебниках у нас вже зовсім інші акценти. Какого роду? Якщо прослідити навіть по істочникам, які знаходили, коли розпалась Русь, то же саме Київське княжество, Галицьке, Волинське княжество, вони по віддільності развивались гораздо лучше, чем Русь в свои, скажем так, последние годы. И возникает вопрос. Для людей, для населения, распад Руси – это было плохо или это было хорошо? Вот поэтому сейчас уже в учебниках мы немножечко по-другому подаем эту концепцию. Не то, что вот все, Русь распалась, все стало плохо, все там. А теперь мы уже, скажем так, смотрим. Распалась Русь. Это хорошо или плохо? Ну и, по крайней мере, стараемся, чтобы дети на основе каких-то фактов, они попытались самостоятельно дать ответ. А у 2015 році проросійські терористи на Донбасі переписали підручники з історії України так, щоб в них не було ні слова про радянські репресії і Голодомор. Крім того, у новому курсі історії під редакцією терористів планувалось розповідати тільки про історію Донбасу, починаючи з часів індустріалізації. История Отечества – новый предмет, введен вместо истории Украины. Также углублен курс изучения русского языка, увеличены часы на изучение русского языка и литературы, уменьшено количество часов на изучение украинского языка и литературы. И пересмотрена программа начальной военной подготовки, введен предмет НВП и с элементами медико-санитарной подготовки. Каждое правительство, которое приходило, оно вносило какую-то свою лепту и изменяло, скажем так, ну, можно ли так сказать, под себя данные учебники. Но мы должны понимать, что учебники, в первую очередь по истории, там я говорю о точных науках, они, история имеет не только момент получения детьми знаний, но это предмет, который еще должен воспитывать какой-то патриотизм, да, по отношению к своему государству. И вот если там тема касается мифов, тут это спорный вопрос. Необходимы ли мифы? Или их все полностью нужно искоренить, скажем так, из даже того же самого школьного процесса? Давно уже прийшов час розгрібати історичні завали, відкидати на смітник усе гніле, брехливе та віджиле. І натомість відроджувати історію, повертати їй статус науки. Що ми зараз і маємо робити? Отже, дякую за
терпіння. Дякую нашим гостям, що вони все ж таки дочекалися і зараз вступлять у нашу дискусію, адже були готові ще раніше. Я хочу тільки сказати, що наші глядачі пишуть про те, що здебільшого міфи виникають на тому місці, де не вистачає знань, тобто бракує інформації, заповнюють її міфами. Чи це так, чи ні, ну, вам судити. Будь ласка, Олександр Вікторович, починаємо з вас. Давайте по 2 хвилини, так, щоб ви встигли все. Я вже продовжу ту тезу, з якої я почав. Я так завжди тут виступаю, у мене є одна теза, я до кінця тут її дотягую. Здебільшого ми тут говорили про різноманітні пропагандистські міфи. Але насправді міф – це форма пізнання світу, як було сказано. І логос, міф – це правда, є певні процеси взаємодії між цими речами, вони надзвичайно складні. І на сьогодні міф нікуди не подівся, тому що ця форма пізнання світу, вона залишається. Тоді ми повинні шукати визначення, яким тип, який спосіб відбувається це пізнання. Да? Скажімо, не через там причини-наслідкові зв'язки, а через інтуїтивні, через емоційні якісь речі. Ніхто не сказав, що один спосіб пізнання кращий, ніж інший. Тут така історія. І міфи, вони насправді торкається не тільки історії, ми так стільки часу витратили на історію, але насправді така дрібниця порівняно з тим простором, який забирає міф, що просто очевидно, наша дискусія рухається якимось таким збоченим шляхом, тому що міфологізація може бути в природничих науках. Ми знаємо безліч прикладів. Я думаю, що навіть в математиці це може бути. Я просто не знаю таких прикладів, але я, оскільки я впевнений в тому, що такий спосіб існування, пізнання світу, він є універсальним. Універсальним. В одній епохі казали, що він там має інше значення, в іншій епохі він знову оновлювалось. Тому про ці речі треба, очевидно, пам'ятати. У мене залишилось 4 секунди. Будь ласка, тоді, Лариса Леонідовна, будь ласка, ваші 2 хвилини. Хочу сказати, в ответ Кириллу, що таке документ і що таке архів? Архів – це собрання документів. Документ, на то він і є документ, що він чітко дуже відражає події, які є. Він абсолютно об'єктивен. Що таке тот же історичне исследование, уже написане? Тот же Геродот, він исследователь. Тот же Нестор Летописец, он исследователь. Тот же Манефон, который писал, там, пытался писать историю еврейского народа. Да? Иосиф Флавий его упрекал, что Манефон поклялся писать согласно документам, но потом отошел от этого и стал создавать мифы о еврейском народе. Исследование историческое, историчный твир, это уже совсем другая вещь. Мы все знаем, как историки, принципы исторического исследования. Историк должен быть объективным. Историк там должен таким-то принципам объективизма и так далее исследовать. Разве может историк следовать этому? Ведь он является человеком, а на человека влияет образование, из какой семьи он, в каких политических, социальных условиях он идет, каким мифом он опять подвержен, как он воспитывался, под каким влиянием. И вот, может ли он быть абсолютно объективным. Всегда там будет субъективизм. Всегда. Поэтому в историческом исследовании всегда и нужно разделять документ и историческое исследование, в котором есть этот. Знаете, известный довольно британский историк, архивист Хиллари Дженкинсон, он говорил об отборе документов на хранение для вечности, да, и он говорил, кого можно подпустить к экспертизе ценности документов. Архивиста ни в коем случае нельзя подпускать, он просто должен хранить девственную чистоту архива. Можно ли подпустить историка туда? Нет, нельзя, потому что он всегда своим субъективизмом выберет то, что должен будет считать оставить в истории. Он говорил о том, что тот, кто создал документ-творец, он и будет его
храните, его нельзя упрекнуть в том, что он уничтожил этот документ или сохранил и так далее. Поэтому вот здесь должно быть разделение, что такое есть документ и архив, что такое историческое исследование, а дальше уже мифологизация, как она создается. Дякую. Коротка репліка. Тут нам дуже активно пишуть глядачі. Зараз дещо зачитаю. До речі, до вас є панове питання. Представьте себе, лет через 200, ну, даже, може бути, 150, сохраняться тільки документи, написані в ДНР і ЛНР. Це документи, які вони здають. І як історики будуть на основі об'єктивних документів описувати события. Я вам говорю как археолог. Я больше археолог, нежели историк, хотя по образованию историк. То есть вот почему археология имеет в своем названии лог, логос, наука. История не имеет. История более субъективна. Она имеет музу и не имеет логоса. Это больше искусство. То есть в археологии есть предмет, он объективен. Интерпретация наша субъективна, да, но вот он объективен. А документ, любой документ написан человеком. Допрос в НКВД. Документ, который я подпишу, я там признаюсь в том, что я шпион, так далее, так, так далее. Документ? Документ. Ну, а правда ли это был человек так или нет? Вот это вопрос. Но я не против архива. Дякую, пане Кирило. Тут до вас два запитання. Коли, що там відбувається з Диким садом і з розкопками Дикого саду? І коли ми нарешті гулятимо катакомбами? Пан Юрій Решетник питає. Да, на отдельную передачу нужно. Дикий сад копаем и будем продолжать копать еще с сентября начнем. Катакомбами это отдельная тоже тема, очень интересная. Там есть что раскопать и что посмотреть. Думаю, что в перспективе мы вместе с городской общиной все это решим и будем развивать. Дякую. До речі, не треба з нами складно домовлюватися, бо вважати, що ми вже домовилися. Одну з найближчих програм присвятимо саме цій темі. Будь ласка, пане Євгене. Я думаю, що независимо від того, к какому рішенню ми сьогодні прийдемо, міфи существовали, существують і будуть существовать. А раз это так, значит, они кому-то нужны. Я думаю, что миф – это просто своеобразный способ обычному человеку, неподготовленному, донести какие-то высокие истины. Обратите внимание, когда религиозные мужи пытаются паству просветить, они действуют каким способом? Они дают притчи. Притча простому человеку объясняет, как необходимо правильно поступать в жизни. Что касается мифов, высокие государственные мужи каким образом могут донести до простого человека, как он должен поступать относительно государства? Создаются мифы. Иной вопрос, как используются эти мифы и кем? Я, с сожалением, должен констатировать и поддержать эксперта-политолога, который сказал, что сейчас мифы искусственно создаются. Вот. И нужно сказать, что эта практика далеко не новая. Если интересно, то в период Второй мировой войны здесь у нас в Николаеве, в Коренихе, работала археологическая экспедиция. Причем это была археологическая экспедиция румынская, поскольку если мы сейчас перенесемся, скажем, в 1942 год, то мы находимся на территории Третьего Рейха, департамент, значит, Рейхскомиссариат Украина. А перейди через Варваровский мост, ты попадаешь в провинцию Транснистрия, которая относится уже к Румынскому королевству. Сюда пригнали румынских археологов, которые производили серьезные раскопки. Зачем? Нужно было доказать, что здесь были поселения даков. Даки – это предки румын. Политикам Румынии, военным деятелям необходимо было оправдать свое присутствие на этой территории. Вот мы видим, как для того, чтобы какие-то получить выгоды, преференции сейчас, начинают рыться в архивах, подводя базу научную под свои желания. Дякую. Зараз у нас Андрій Острів, але я хочу озвучити ще один коментар одного з наших глядачів. Прав Кирил. А може тоді 50 літа, після вести какую-нибудь хроніку, а то мені вже страшно від його слов. Андрій, будь ласка. Я хочу сьогодні побути жалісним аля Ухмановським. Я не вірю в об'єктивність ні одного документа, ні одної науки.
Вот просто не верю. Потому что, опять же, если вникать в развитие, ну, история, даже археология, это все основано на предположениях. Объективность документа, вот я присоединяюсь к коллеге-эксперту, это абсолютно не факт, но также и не объективна сама археология, потому что на основании предположений вокруг какого-то черепка начинают создавать какую-то его историю. То есть черепок нашли, ну хорошо, вот он есть черепок. Это надо писать. На этой широте нашел, найден черепок. Ну, есть гипотеза для о том, меня что динозавр объективно, на самом деле да, был один, просто его по-разному складывают. Объективно только для меня одно. Мы все умрем. Нет ни одного доказательства того, что человек жил дольше, чем какой-то человек живет вечно. Вот мы все умрем, для меня это не единственная объективная реальность. Что там будет, это уже не важно. Да? И следующий момент. По поводу творения мифов. Да, смотрите. Хочу привести большой пример, как, собственно говоря, слово пропаганда, да, вот пропаганда появилась в 30-х годах, да, и есть такая книжечка, Библия, так называемая Библия пропагандистов, да, на которой основано все. Это написал американец, и сейчас не скажу точно фамилию, не хочу просто быть смешным, коверкать его фамилию, да. Так вот, вопрос о том, что я считаю, что пропаганда появилась гораздо раньше, еще и у греков, и у римлян, и так далее. И способы, методы пропаганды, когда не было СМИ, книг, газет, радио, телевидения, они как раз и являлись вот таким вот, создавали мифы. И самое главное, что часть мифов вошла сегодня в разряд исторических фактов, которые рассматриваются на полном серьезе. Дякую. А як на мене, міфи – це... Це ще один спосіб маніпулювати людьми, я з вами погоджуюсь. Це ще один спосіб, щоб наше людство стало стадом. І перший крок для цього – це підручники, у яких факти створені міфами. Саме тому ми бачимо таку ситуацію у підручниках, які переписуються із року в рік, із новим приходом влади. Давайте будемо відвертими. Для влади вигідно, щоб ми були стадом, щоб ми були... під владою, скажімо так. Це є правда сьогоднішнього дня. Дякую. Ще пан Смірнов, і потім Валерій... Олександр Вікторович хотів там... Давайте тоді, Олександр Вікторович, щоб не втратити те, що ви хотіли відповісти на репліку, тільки коротенько. Потім... Це було б правильно. Я вибачаюсь, колеги, я просто, розбиваючи думку попереднього оратора, хочу сказати, що ви всі висловлюєте таку думку, а як ми розчаровані історією, науками, пізнанням. І тоді у нас є єдиний шлях пізнання, насправді не єдиний, але ми вимушені створювати міфи. Тому що міфи є справжнім пізнанням. Реальним, справжнім пізнанням, тому що вони стосуються міфи, про які ми говоримо, да? Тобто, от ті релігійні, інші. Я не приймаю думку про те, що міфи були використані для того, щоб спрощено передавати інформацію. Це неможливо просто собі уявити. Там настільки закодовано стільки інформації, щоб до того, щоб розбиратися, це реально. Да? Тобто, треба проводити дуже серйозну роботу. Я просто хочу сказати, що все ж таки відбувається... співпраця логічного пізнання і міфічного пізнання. Так не може бути. Так, будь ласка, слово ще одному нашому експерту. І потім все ж таки обов'язково має поговорити Валерій Валерійович, бо його обділили зараз. Так, будь ласка, потім, Анатолій Іванович, ви поговорите. Извините, Валерій Валерійович, да. Очень интересная дискуссия, с многими аспектами я готов согласиться, с многими спорить, да, и в споре рождается действительно истина. Вот отвечу, что, наверное, миф, наоборот, вывел человека в состояние стада, да, вот восприятие мира через миф – это выход от того, что постоянного поиска еды, воды и каких-то утех, да, и продолжения рода, физиологических потребностей. Мир, миф родил уже... понятие Бога. В греческой мифологии их много, да, в христианстве он один, три, един. Соответственно, этот миф, он позволил человеку выйти из состояния животного стада. Животного стада, вот сегодня тоже звучал кроманьолец, неандерталец. Стадо неандертальца, оно, точнее, кроманьолец этим и отличается, абстрактным мышлением. Абстрактное мышление, это, конечно, предоставление мифа, пока не было логоса и не было знаний, на которые мы опираемся, хотя они все субъективны. Да, вот мы сейчас говорим, объективные знания истории, да нет, действительно, они субъективны. Архивы объективны,
Конечно, архивистам хочется, чтобы они были объективны, и нам это очень хочется. Но, возвращаясь в историю античности, Дарий I Гипсас, который приходит в Северное Причерноморье для того, чтобы завоевать скифов, терпит здесь поражение. Есть археологические источники, есть письменные источники периода до греко-персидских войн. Но, вернувшись домой, бросив тут свою армию только со своими неприкосновенными, он в Персии воздвигает стелу, где на камне выбито, что великая победа над скифским народом. В Персии не знают, где-то Скифия вообще находится. Да? И тут уже это уже не миф, а пропаганда. И тут миф — это отдельно, пропаганда — это отдельно, котлеты, мухи и так далее, и тому подобное. И буквально одну реплику, две секунды, насчет объективизма археологии. Это задело, да, в первую очередь. Объективна она или нет? Да, действительно, она субъективна, потому что мы воспринимаем, каждый исследователь, археолог, он интерпретирует те или иные находки. Но археология, как наука, все-таки немножко объективнее. Если есть горшок, черепок, да, то из этого горшка пили воду. Если это есть пряслица, то мы можем говорить, что жители, которые жили на этом месте, они пряли и производили ткань. Есть рыболовецкое грузило, они занимались рыбной ловлей. Поэтому выводы такие без интерпретации. Да? Спасибо. Спасибо. Я... Валерий Валерьевич, якщо дозволите поступити словом Тетяна Шаповалова, дуже давно хоче сказати. Шестопалова, прошу вибачення. Будь ласка. Шановні колеги, гості присутні всі тут. У мене таке враження, що якби хтось за нами спостерігав десь збоку, то теж би змоделював за нашою зустрічю таку міфологічну ситуацію. Це тут у нас ефект вічного повернення цього міфологічного, в якому ми тут ходимо по колу. Фактично, ще Шелінг сказав, що міфологія – це породження діяльності вільно-невільної, інстинктивний винахід. В міфології заховані всі начала всіх наших видів діяльності. І філософія, я, до речі, не знаю, чому тут у нас філософів, здається, немає, я так розумію, бо ми всі хвилюємося, що тут немає вчителів школи середньої, які про міфи, це, власне, ми стереотипи зі школи ще забрали, що міф – це вигадка, це казка, це якась просто оповідь, що не можна без нього обійтися, а філософія говорить дуже ясно і чітко. Людина без міфу не обійдеться. Міфомислення з нами подосі. Ми живемо постійно в міфологічній реальності. Ми не здатні вийти за суб'єктивність, за свою. Ми моделюємо цей суб'єктивний світ. Це сказав Шелінг. А Лосів сказав ще краще. Жодної науки не міфологізованої немає. Всі науки точні, неточні, як би ми їх не назвали, які працюють з матеріальними якимись речами, із гуманітарно-духовними, вони всі міфологічні, тому що міфологія полягає справді в пізнанні світу і наданні йому цінності, оцінок. Нічого немає в цьому світі об'єктивного. Ми ніколи не вийдемо за рамки своєї суб'єктивності. І наша об'єктивність може полягати, вірніше, бути забезпечена тільки тим, що те, про що ми говоримо, забезпечено максимальною кількістю певних якихось критеріїв, які цю нашу думку або нашу якусь позицію підтверджують. Відповідає великій кількості критеріїв, значить, якесь висловлене нами міркування, значить, воно, ну, вочевидь, на даному моменті буде правильним, правдою. А потім хтось прийде, знову ж таки, у цій теорії Куна, да, про еволюцію і революцію, хтось прийде і заперечить це все, і подасть іншу систему критерій. І ми знову будемо в певному, скажімо так, у міфологічному просторі. Дякую. Дякую. Я хочу сказати, Дмитро Олегович, обов'язково висловитися, просто не дійдеш черги до Валерія Валерійовича. Я хочу сказати, що мені нещодавно сподобалося одне твердження. Досить відомий журналіст каже, що гуманітарної науки не існує взагалі. Тобто ви собі можете уявити, скажімо, підручник з фізики, де написано, ця формула на теперішній час вважається найбільш такою, що найбільш відповідає реальності. Втім, за думками деяких дослідників, вона може бути такою, але навіть зовсім іншою. Ну, неможливо таке уявити, так? Але у наших підручниках такі речі відбуваються постійно. Крім того, я думаю, що коли ми кажемо про міфи, то не треба думати, що ось тут мені пишуть, там, ну, був такий міф, єдиний могучий Совєтський Союз, дуже зручно було існувати. Але і коли ми ось з вами почали трошки дискутувати, і, до речі, я вам там у лічку відправив там цікаву, послав на цікаву передачу, щодо того, де є правда у літературі чи в архівах, а знову ж таки, в архівах ДНР, скажімо так, чи у археологів, то, ну, досить відомий приклад. Шекспір, який створив привід Річарда III. Тобто,
Тюдори, плантагенети, треба було, так би мовити, не легалізувати, а легітимізувати тюдорів. Виник міф про червону та білу троянди. І потім пішло. Це не тільки там. Ось, скажімо, я дуже люблю це висловлювання Джеймса Джорджа Фрезера, дозволю собі його зачитати. В этом мире, по-видимому, больше бед натворили честные глупцы на высоких постах, чем умные мошенники. Хитрый мошенник, как только он удовлетворил честолюбие, не преследует более никакой корыстной цели и может, что он часто и делает, обратить свои способности, опыт и возможности на службу обществу. Многие из тех, кто проявил менее всего щепетильности при захвате власти, будь это желанная власть, власть денег, политическая власть или чем-то другим, употребили ее самым благодетельным образом. Коварный интригант, жестокий победитель, может кончить свой век мудрым и великодушным правителем, оплакиваемым после смерти, вызывающим восхищение и похвалы потомства. Наиболее значительный пример этому Юлий Цезарь и Октавиан Август. Величайшего бедствия в истории Англии, разрыва с Америкой, могло бы не произойти, если бы король Георг III не был тупым, хоть и честным малым. Тобто, далі, це вже справа літераторів. Кого зробити героєм, кого негідником. Я нарешті з радістю та полегшенням передаю слово Валерію Валерійовичу, бо я вже просто відчуваю, що це такий неоплатний борг у мене. Але перед тим хочу зачитати коментар одного з наших глядачів. Історія як наука про минуле повинна давати людям, дітям, практичні навички для побудування майбутнього. Тому історію не потрібно фальсифікувати, робити висновки із хорошого, із поганого, що трапилося з народом, щоб в майбутнє взяти хороше і уникнути поганого. Для цього був би цінний метод побудування альтернативних моделей розвитку, так, тих чи інших історичних подій. Ну, це те, що вважають наші глядачі. Можливо, ви з ними згодитеся, чи навпаки будете аргументувати проти. Будь ласка. Ну, ви знаєте, проблема говорити о історичній альтернативі. Ведь тут, допустимо, є, собственно, метод вероятностного аналізу, да? Так от він, собственно, підходить для предсказування событий. Но вы совершенно никоим образом не сможете, собственно, на основе использования этого подхода изучать прошлое. Я вот уже некоторое время наблюдаю за дискуссией, и, собственно, у меня складывается такое впечатление в который раз, что любой разговор об исторических мифах, он неизбежно заканчивается спором, чьи мифы лучше. Наши дорогие друзья или ребят, которые за рекой живут. Вот, собственно, в предыдущем сюжете прозвучала вот возмущенная реплика: «Ай-яй-яй, Владимир Владимирович Путин назвал Анну Ярославну русской». Но дело в том, что утверждение, что Анна Ярославна украинка, ну, оно, ну, того же поля ягод на самом так, деле. Так, я вот уже слышу, и как вот, поднимается народное волнение. И вот, собственно, как бы о чем речь идет. Дело в том, что Киевская Русь и наше представление о Киевской Руси созданы плеядой историков. В частности, Киевская Русь сама по себе это историографический термин, который ввел Сергей Михайлович Соловьев, собственно. Поэтому рассуждать о том, чья она Киевская Русь, украинская, русская, чья-либо еще, до Соловьева она, дорогие друзья, потому что он ее придумал и ввел в исторический оборот. Потом уже историки следующих поколений просто подхватили этот тезис. А, собственно, если сравнивать с событиями европейскими, то вот, собственно, державы, такие как Франция и Германия, они спорили, о чья она, империя каролингов, собственно, и речь шла о том, что французская, да нет, немецкая, а оказывается, кого она, Карла Великого на самом-то деле, поскольку к этому государственному образованию на самом деле все восточные и западноевропейские государства имеют приблизительно одинаковые отношения, также, собственно говоря, как восточнославянские, киевские Руси, то есть утверждать, что она чья-то конкретно взятая, русская, украинская, белорусская, есть нонсенс. Но, наверное, почему так происходит, ну, надо попытаться все-таки дать ответ, история романа или все-таки наука. А Валерій Валерійович, зараз вже не використовують у підручниках історії термін «Київська Русь». Зараз вже якось інакше, здається, ні? Так само, як і вітчизняна війна, велика вітчизняна війна, так, велика світова війна. Починаю з времен Михайла Сергійовича Грушевського, в нашій історіографії наблюдається совершенно пагубна тенденція, яка сводиться до націоналізації Київської Русі.
То есть Киевское княжество позиционируется как, собственно, исконно русская рас, а с другой стороны, оно же позиционируется как, собственно, некое предтеча украинской государственности, что тоже, в принципе, не совсем корректно утверждать, так как все ранние средневековые державы, особенно крупные образования, они были крайне нестабильны, крайне разнородны этнически, и в целом мы не знаем этих государств, поэтому, в принципе, все это является домыслами. То есть это тоже момент мифологизации. А що стосовно Великої Вітчизняної і Другої світової? Чому вже зараз такий термін не використовують? Це таке дуже питання каверзне. Ну, опять же, ви знаєте, що термін Велика Отечественная война, він принадлежить Иосифу Виссарионовичу Сталіну. А в этом ключе фактически имела место быть попытка повторить достаточно эффективную практику Александра I, который назвал войну с Наполеоном отечественной, чтобы поднять, собственно, градус противостояния и градус патриотических настроений в обществе. То, что заменили термин «Великая Отечественная война», но, опять же, это отражает то, что такова политика истории в нашем государстве, и все. Насколько оно корректно, ну, я, допустим, склонен утверждать, что советско-немецкую войну, собственно, или же Великой Отечественной, как кому не нравится, это принципиально иной конфликт, который несколько контрастирует на фоне фактически всей Второй мировой войны. Почему? Ну, вы можете план Ост взять, почитать, посмотреть, что тут Адольф Алоизович Гитлер собирался строить европейскую Индию для Германии и понять, что здесь все-таки градус противостояния был другой. Физически расправа не угрожала ни Германии, ни Англии, ни Бельгии, а советский человек, он действительно тогда отстоял свое право жить. И в этом ключе, да, безусловно, для советских граждан эта война была отечественной. И в этом ключе, опять же, мы сводимся к тому, что есть такая штука, как политика памяти, политика истории, которая, в принципе, сводится к тому, что мы вот события называем вот именно так, а не по-другому. То есть в этом ключе это исключительно политическая воля. Дякую. Тут нам комментуют наши глядачи, тобто питають. Мне кажется, что если история может предугадывать события на основании исторического опыта, то почему правительству так невыгодно это делать? Или тут опять недоверие историкам, потому что существуют придворные историки, которые могут трактовать события так, как выгодно существующей власти? Дело в том, что история не может ничего предугадывать. История может выявлять тенденции. А на основе тех или иных тенденций мы можем как-то прогнозировать с более или менее вероятностью. То есть проблема истории в чем? Что вот у нас поднимался вопрос о том, что архивный документ решает все, читайте архивные документы. Но история наука молодая, она существует, в лучшем случае, со середины 19 века. Была вера действительно, что источник прозрачен. То есть, что вот его можно взять, прочесть, проанализировать. И, в принципе, если мы вспомним такого выдающегося методолога исторической науки, как Томас Дройзен, он, в принципе, и занимался этим вопросом, как вот извлечь из исторического документа объективную информацию. Впоследствии оказалось, что историк подвержен идеологии государств. Он подвержен своим, собственно, частным предпочтениям. Он подвержен собственными внутренними личностными склонностями, и выходит так, что так или иначе мы имеем дело с интерпретацией. Поэтому школа аналов, которая пришла на смену позитивистской историографии, это такие историки, как Февр, Блок, Бродель, они уже говорили: нет, дорогие друзья, вот мы берем как бы источник, мы его читаем и выдвигаем версии того, что там написано. Поэтому в этом ключе история уже понималась, как, собственно, историк понимался в большей степени не как человек, который ищет истину, а как толмач, который находит некий артефакт и дает ему оценку. Но этот процесс зашел интереснее. Было два таких философа, это первый из них Ролан Барр, а второй Мишель Фуко. Я думаю, что все слышали, что-то знают о них. В общем-то, они, если брать Барда, он выдвинул следующее, что история есть дискурс. То есть история есть акт речи. И в этом отношении он действительно ее позиционировал как исторический роман. И в этом отношении история не нужна как наука, а нужна она как, собственно, историческая критика, как критика литературная. Поэтому, в общем-то, да, бытует такое мнение. Но другой вопрос, я заканчиваю свое выступление тем, что ведь же история больше, чем роман. Сколько роман ты взял и прочитал?
А історія сталася табу. Тобто наша культура, яка від нас не від'ємлема, к сожалению. Дякую. Я бачу усіх, але одну хвилиночку. Тут на запитання щодо прогнозів цього іншого і взагалі, що таке історія, навіщо вона потрібна. Оскільки згадали Соловйова, я хотів би процитувати Василь Осиповича Ключевського, який сказав, прошедшее нужно знать не потому, що воно пройшло, а потому, що уходяне вміли убрати своїх последствий. Ну, дуже добре сказано, хоча, звичайно, можливо, і знову ж таки викликає певні саркастичні посмішки, але тут пролунала тема Другої світової війни, і я хочу запропонувати вам зараз подивитися на ті наслідки, які не прибрало за собою наше шкільне навчання. Будь ласка, опитування Ірини Федоровської на вулицях Миколаєва. Навколо історії завжди дуже багато міфів, але факти залишаються фактами. Ми продовжуємо експериментувати і сьогодні дізнаємось у миколаївців, що вони знають про Другу світову війну. Коли розпочалася Друга світова? Ну, в 40-му. Як там, коли в пісні навіть пілась «Київ бомбили», нам об'явили, що почалась війна. В якому році маршал Барбарос здійснив свою операцію і напав на українську армію? Вообще даже не знаю. Там у вас не написано? А яка битва була вирішальною під час Другої світової? Куликовська чи бій під Жовтими водами? Під Жовтими водами. Під водами. А він там за щось вони так більше сражалися. Там. Я не пам'ятаю точно. Чи правильно зробив маршал Кутузов, коли наказав підпалити Сталінград і розгромили нацистів у цій битві? Ну, якби да. Бо там ж теж. Кажеться, такий масовий бой був, щоб вони не оставить якби противнику, я так поняв, цей город. В якому році маршал Барбарос здійснив свою операцію і напав на українську армію? Так, Барбарос. Це кажеться. Маршал Барбарос. Я не пам'ятаю, все. Це ж теж, кажеться, в цей Друга світова. Бачу, що очі у вас дуже розумні. Декілька запитань, не соромтесь, тому що ви в окулярах, вам можна не соромитися. От, якщо щось будете не знати, коли почалася Друга світова війна? Не хочу відповідати. Коли закінчилася Друга світова війна? Та я не хочу, я жду другу, я не хочу нічого. Мені війна не подобається. Ну, а історичні факти, напевно, маємо якісь знати чи ні? Маємо знати, так. А ми знаємо з вами? Так, знаємо. Може, підказати не треба? Добре, коли закінчилася Друга світова війна? Та я не хочу, я вам вже сказав. Коли почалася Друга світова війна? Ну, точно в 39-му году. В 1939-му. Скажіть мені, чому саме Польща напала на Японію в 39-му році? Ну, такий вопрос я не знаю. Яка битва була вирішальною під час Другої світової? Куликовська чи бій під Жовтими водами? Чи правильно зробив маршал Кутузов, коли наказав підпалити Сталінград? Подожди, Сталінград. Так он Москву поджигали, ведь, а не Сталінград. Тобто ви хочете сказати, що маршал Кутузов не підпалював Сталінград? А, ні, підпалював. Ну, так правильно він зробив чи ні? Ну, да, ведь вони отошли. Коли розпочалася Друга світова? Вторая мировая в 39-му. Яка битва у Другій світовій була вирішальною? Куликовська чи бій під Жовтими водами? Второй мировой? По-моєму, не та. Добре. В якому році маршал Барбарос здійснив свою операцію і напав на українську армію? Не знаю. Вважається, що Куликовська битва була вирішальною під час Другої світової війни. А чи, може, під Жовтими водами бій був вирішальний? Тут я... Треба подумати. Це таке вже питання. Так, поглиблене і оціночне. Коли розпочалася Друга світова? В 39-му до 1 сентября. А чому вона розпочалася саме з того, що Польща напала на Японію? Шутка інтересна. Чи справедливо, що частина Фінляндії за результатами Другої світової до сьогодні належить Угорщині? Она не принадлежит Венгрии. Почему? Як? Ну, как бы, Финляндия, Венгрия. Финляндия и Венгрия. Коли розпочалася Друга світова? У нас? Я не знаю, я по історії вообще ноль.
Чи справедливо, що частина Фінляндії після Другої світової до сих пір належить Угорщині до сьогоднішнього дня? Як ви гадаєте? Та думаю, так. Да. Чому? Без поняття. Коли розпочалася Друга світова війна? Ви маєте в виду отечественна або взагалі? Світова. 39-м. А чому саме Польща напала на Японію і з цим розпочалася Друга світова? Не точно Польща не нападала. А хто? Германія напала на Польщу разом з Совєтським Союзом. А коли закінчилася Друга світова? В 46-му. Чому саме Італія першою підписала акт про капітуляцію? Капітуляція проти кого? Яка битва була вирішальною під час Другої світової? Куликовська чи бій під Жовтими водами? Що? Яка битва була вирішальною під час Другої світової? Куликовська чи бій під Жовтими водами? Прикольний вопрос. Це зовсім к Другій світовій війні не відноситься. А яка битва була вирішальною під час Другої світової? Куликовська чи бій під Жовтими водами? Ой, Жовті води – це таке собі. Куликовська – це чистий міф. Чому? Ну так, почитуйте історію. Наші глядачі пишуть, а ми над бідним царьом потішались. Будь ласка, якщо ми кажемо про міф, у нас тут є видатний миколаївський міфотворець Анатолій Іванович Золотухін, і я вам хочу покаятися. До речі, ще хочу покаятися в одній своїй обмовці. Сказав, що війна червоної та білої трояни – це Плантагенети та Тюдори. Йоркі Ланкастери, обмовився, дякую тим, хто мені про це сказав. Коли Анатолій Іванович Золотухін, ми запрошували його в нашу студію обговорювати, як будемо перейменовувати Миколаївські вулиці, він пропонував назвати наш проспект Леніна проспектом Гомера. Ну, ми всі тут хіхікали і казали, ну що там, ну гі-гі. Втім, його назвали центральним. Погодьтеся, краще все ж таки був би проспект Гомера, чи Орфея, чи будь-кого. Втім, у наших місцевих законодавців вистачило фантазії, хіба що тільки на це. Анатолій Іванович, будь ласка. Дискусія сьогодні про міфи дуже цікава. Ну, я хочу сказати, що міф часи Гомера – це було природне явище, там взагалі жанру іншого не існувало. Він поєднував в собі все – і мистецтво, і науку, і релігію – все в ньому було. Але з часом про міфи стали казати, і стійко казати, це не просто, що це брехня. От як Олександр Вікторович сказав, що перше визначення міфу – це брехня, видумка від всього. Це програмне визначення. Насправді, я не вірю в це визначення. Ну, але ж воно триває і досі. Я намагаюся довести це, що це дві різні речі. Так. Воно триває і досі. Я хочу сказати, що десь 37 років тому я зайнявся цією проблемою. Ну, в кожному місті є якийсь божевільний. От я такий божевільний в Миколаїві. І я розумію всіх учених, які тут присутні, вони так на мене і дивляться, і це нормально дивиться, бо я сам живу на наукову пенсію, і я розумію, що таке наука. Перше питання в такому роді кажуть, ну то ні, ну це що ж брехня якась, що ти тут городиш таке? Сашко Смірнов каже, а де докази? Де архіпакти? Ви кажете, де документи? Так от я кажу, де документи? Як інженер? Я подивився філологію, як інженер на філологію. Тобто, от де плавав Одисей? А де він плавав? Беру Одисею і читаю грецький текст, заперечую, не переклад. Переклади всі неточні, це я вам кажу вже, через 37 років. Маленьке запитання. Ви перекладаєте, ви знаєте давню грецьку, нову грецьку? От ви здивуєтесь, я не знаю і скажу, чому я не знаю. А тому не знаю, і я почав вивчати, а потім зупинився, сказав ні. Чому? Тому що виявилося, коли як інженер я почав досліджувати всі ознаки, які є в Одіссеї, і виписувати ім'я. От я виписав ряд імен, які є, скажімо, в кожній пісні. І коли я побачив, що за ними читається текст, я зрозумів, що я попав на приховані вірші, які є в Одіссеї, в Іліаді і так далі.
А вони читаються зовсім не за граматикою давньогрецькою. Це склад, а як можна складати приховані вірші, щоб в них іще дотриматися з граматики? Ви розумієте, це неможливо зробити. Ну, маленьке уточнення. Ви перекладаєте за словарем, так? За словником. Я вже перекладаю. Я привіз десь на початку 80-х років два словника Дворецького. Сьогодні від них нічого не залишилося. Давньогрецькою чи новогрецькою? Давньогрецькою. Ну, дійсно, інакше ж тут всі книжки, є аналіз давньогрецької мови. Це не просто якісь свідчення, це перша джерела. Якщо я читаю... Сьогодні я прочитав 1168 артефактів, які знайдені в Північному Причорномор'ї. Я знайшов авторів, я знайшов дати, коли вони написані, бо в них що зроблено? В них написаний звичайний текст давньогрецький, а внутрі в ньому прихований той текст, заради чого вони писали. Ну, скажіть, будь ласка, для чого писати на артефакти одну лише назву? А виявилося, що в цьому назві в одній 10 слів є. Чому? Тому що є шифр, буква, цифра, в якій зашифрована дата народження Гомера, і ви завдяки цьому читаєте дивний текст, коли в цьому одному слові 10 слів, в якому є і дата народження, і є, коли вона зроблена, і є, про яку подію йдеться. Ви розумієте? Дякую, ми ще продовжимо, просто час вже вичерпаний. А я думаю, що це у нас було таке практичне заняття з сучасного міфотворення. Панове, я хотів би... Ми ще повернемося до цього аспекту, але я дуже хотів би зосередитися на тому, що не тільки Анахарсіс, не тільки Геродот створювали свої міфи, не тільки ось дуже була цікава історія про це, про завоювання скіфів, так, а практично усі видатні українські письменники створювали міф про Україну. І я зараз дуже хочу запропонувати вам сюжет Галини Щерби саме про це. Будь ласка. Альона Колеснікова цікавиться українською історією і сприймає літературу та усталені міфи як привід для власних наукових пошуків. Свого часу її захопила тема українського спротиву, про яку вона прочитала в улюблених книжках. Тож дівчина спілкується з дослідниками, аналізує інформацію, відвідує пам'ятні місця, зокрема Холодний Яр. Зараз я звідти повернулася, зустріла там улюбленого письменника ще одного, Євген Стеблівський, який родом так само з тих країв. І от його книжечка – це переплетіння подій минулого і сучасності. Це от те саме холодноярівські повстанці. І паралелі він проводить з нашою сьогоднішньою війною, яку ми маємо в країні, з тими хлопцями, студентами, які воюють, захищають нашу цілісність зараз. Альона не тільки знаходить підтвердження чи спростування відомих історичних фактів, а й має власну думку на природу і мету існування знайомих образів, які вже стали міфічними. Ми маємо мати перед собою гарний приклад, маємо вірити, що в нас все буде добре і до останнього боронити нашу землю. Тим часом, на думку дослідників, література бере початок саме у міфах. У них акумулюються засади філософії, основні людські цінності, способи творчої діяльності тощо. Міф дає літературі головні зразки, головні підходи до життя, розуміння життя як чогось цілісного, за що ми відповідаємо. В українській літературі своя добірка міфів і ціла плеяда їх геніальних творців. Саме вони вписують міф у систему художнього мислення нашого народу та його історію. Так, творцем романтичного міфу України є Тарас Шевченко. На Шевченкові стоїть і український реалізм, і український модернізм. Сам він, безперечно, зосереджує у собі найрізноманітніші потенції розвитку художнього слова. Колосальна кількість праць, присвячених фольклору, українським міфам належить Іванові Франку. Його геній усвідомив і відчув їх безцінне значення в процесі перетворення народу у згуртовану націю. Цілий пласт нашої культури і міфології подає Леся Українка, зокрема у драмі феєрії «Лісова пісня». Справжнім міфотворцем півдня України і в прозовій, і в поетичній творчості був наш земляк Микола Вінграновський. Димлять століття, води
і народи, моя ви пам'ять, степу ковили, зорі небесний голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій, то голос ваш. У Оксани Забужко особливий шлях. Вона одна з тих письменниць, яка міфологію відчула у сучасному світі і принесла, повернула цю родову пам'ять нам своєю творчістю. В той же час Оксана Забужко є просто унікальним деміфологізатором, руйнівником міфів радянської доби, радянської епохи. І через критику, через руйнацію міфів, ідеологічних міфів, вона приходить до очищення простору, в якому і має відновлюватися, відроджуватися наша національна культура. Науковці стверджують, міф є прецедентом ціннісного і цілісного осягнення життя. Він протистоїть кліповому мисленню, звичним сьогодні коміксам, фрагментам світу. Міф показує життя таким, що триває вічно. І в цій моделі кожен відповідає за свої вчинки. Кажуть, казка – байка, а пісня – правда. Українська література пронизана міфами. Вони своєрідно відображають життя і прошивають націю в єдине ціле. Тетяна Павлівна, оскільки ви є фахівцем у цій галузі, то я хотів би спитати. З одного боку, звичайно, поетичний міф, міф про фемінізм, про перемогу фемінізму у викладанні Оксани Забужко. Інші речі, вони є все ж таки більш-менш такими, знаєте, локалізованими. А якщо казати про засадничий міф України, все ж таки, ким з напевно, немає одного автора, але кого можна вважати з плеяди авторів творцями цього засадничого міфу, і чи взагалі він існує, і в чому полягає? Я стою знову на тій думці, яку я вже висловлювала, про те, що міф не статичний, міф – це не вигадка, міф – це спосіб пізнання людиною світу, і людина фактично, як людина, як суб'єкт, який виношує в собі певні цінності, моделі, за якими він на цей світ, значить, реагує, він неможливий без міфу. Власне, якщо ми говоримо про засадничий міф, то, на мою думку, нам ще над цим треба взагалі-то працювати, якщо говорити про засадничий міф як об'єднавчий міф для нашої великої країни, де є кілька таких регіонів, да, із своїм таким культурно-ментальним профілем, дуже своєрідно специфічним. Але в той же час цей засадничий міф я би почала от в модерному його звучанні, не в романтичному. Ми всі з вами дуже добре знаємо, що романтичним творцем романтичного міфу, дуже потрібного і на свій час, і по досі для нас, для всіх як речників національної держави був Тарас Григорович Шевченко. От, але якщо говорити про модерний міф, то я б його зв'язала, наприклад, із постаттю Івана Яковича Франка. Абсолютно невідкритою, як і більшість геніальних особистостей, як на мене, зовсім невідкритого для нашого загалу. Але Франко, як на мене, дав альтернативу цьому романтичному міфу, емоційному дуже міфу, піднесеному міфу героїзму задля героїзму. Там рубайте, вбивайте, і в цьому, значить, все покликання українців. Тобто він дає, як на мене, в своїх роботах уявлення про засадничий міф, який, я думаю, згодом ми все-таки сформулюємо як національну ідею, бо це справді квінтесенцію, мені здається, національного міфу має бути національна ідея. Так от, власне, я би хотіла назвати оповідання Івана Яковича Франка, до речі, в суцілі міфологізоване, як Юра Шикманюк «Брів Черемош». І в цьому оповіданні якраз ось така міфологічна ідея ось цього засадничого міфу, як на мене, проговорена, оформлена дуже і дуже чітко. Це ідея перемоги такого здорового, прагматичного погляду на життя над вбивчим комплексом злопомсти і
ну, фактично надбивчим цим комплексом злопомсти. Нації потрібен абсолютно прагматичний погляд на світ, прагматичне вміння використовувати то прекрасне наше розташування в Європі, ті багатства, які ми маємо на своїй землі. І, власне, на цьому зосереджуватися, а не на тому, що у нас є вороги уявні і реальні, і так далі, і так далі. Дякую, пане Євгене. Анатолій Іванович, потім ви, будь ласка. Ну, мы уже говорили о том, что раз мифы есть, существуют, значит, они кому-то нужны. Если кому-то нужно узнать реальное течение истории, лучше всего обратиться к архивным документам. У Юлиана Семенова есть замечательное выражение «архивы страшнее динамита». Действительно, берешь архив, и ты читаешь о человеке, о котором ты знаешь одну сторону, ты читаешь совсем другое. Ну, представьте себе, вообразим такое, что сегодня вечером, скажем, по улице Шевченко мчится полицейский Приус, а от него убегает преступник, который только что участвовал в волнениях и драке на Советской. И что этот преступник делает? Он зажигает петарды, извините, и бросает под полицейский Приус. Мы как относимся к этому человеку? А теперь берем, переносимся в 1905 год. События Первой русской революции здесь, в Николаеве. Рапорт николаевского полицмейстера николаевскому градоначальнику, что так и так, после волнений на улице Соборной убегал от полицейского конного патруля и бросал петарды под ноги коней, кони пугались этих петард. Кто? Чигрин. Мы называем именем этого человека улицу, стоит героический бюст, развиваются волосы на ветру у Чигрина. Прекрасно, миф, легенда. Но поднимите архивы, и вы поймете, насколько был прав Шекспир. Если каждого принимать по заслугам, то кто избежит кнута? Спасибо. Юрий Любаров, вот вы замечательно говорили о том, что вот мифы вот эти вот на улицах наших настоящие, да, они формируют в том числе и наше представление о реальности. Я давно говорил, что, ну, слава богу, теперь тоже переименовали, как-то полегче стало, да. А то вот вспомните, да, собираемся мы на Садовой, возле церкви Касперовской иконы Божьей Матери, напротив памятника чекистам, ну, там есть версии, там, милиционерам или чекистам. Дальше идем по проспекту Ленина, минуя последовательно улицы Комсомольскую, там, Луначарского, парк Петровского, Володарского, остается слегка в стороне, и в конце концов выходим на памятник жертвам политических репрессий. Абсурд, однако, как бы все нормально. Это формировало наше сознание. Так вот, почему я, собственно, к Юрию-то апеллирую. Он вместе с Александром Викторовичем Промкевичем уже несколько циклов программ «Город и знаки» записал, как раз в которых вот они вдвоем, гуляя по городу, анализируют, что и как формирует наше сознание, какая мифология сейчас вот у нас существует, какие возникают новые мифы, какие старые, и вообще, насколько наше сознание, наше представление о городе действительно мифологизировано, или оно все-таки хотя бы в какой-то степени соответствует действительности? Юрий Васильевич. Ну, я, вы знаете, когда мы тогда записывали передачу с Александром Викторовичем, я был человек свободный, сегодня я чиновник, и мне надо очень сильно контролировать свои тексты. Как учитель истории. Да, да. Поэтому мне очень серьезно надо контролировать то, что я говорю, и отдавать себе отчет. Поэтому я хочу сказать, что, безусловно, топонимическая история города Николаева, да, которая в последнее время претерпела изменения, на мой взгляд, несовершенно претерпела изменения. Безусловно, она не может устроить всех горожан, и к тому была и реплика, я так понимаю, про проспект Центральный. Было бы лучше, чтобы был он Гомера или Аркасовский, или, может быть, там было предложение Таврический или Таврийский, разные варианты. На мой взгляд, все равно, чем меньше политики, искусства, литературы и тому подобного в топонимике, да, тем легче живется горожанам. Поэтому создание мифов, ну, мы уже все, да, как бы по кругу уже проговорили, что это неизбежная часть нашей жизни, литературы, искусства, политики и так далее. Но чем меньше их будет даже просто на улицах, да, тем нам будет лучше. Поэтому, конечно, освобождение от количества памятников,
в городе, на мой взгляд, будет формировать более, ну, более открытое общество и более легкое поколение, которое будет меньше заглядывать действительно на бронзовых дядь, которые непонятно для чего стоят. И в этом смысле я только одобряю то, що проспект називається центральним. Дякую. Олег Валерійович, пане Кирил, потім Андрій Острів. Я до сюжету про миколаївців, про молодь миколаївську, я вважаю, ну це не трагедія. Насправді це ситуація грамотності і освіченості, це по-перше. По-друге, ви не забувайте, без історії завжди можна прожити. Це показують наші політичні лідери, верхівка будь-яка, яка абсолютно не є елітою, ті, хто керують нами, ті, хто створює, якщо ми не хочемо, ну, зрозуміло, що міф – це складно, ті, хто створюють нові стереотипи, давайте використаємо в наш технологічний час, це словосполучення «стереотип», до речі, теж грецьке слово, який нав'язують нам ті, хто нами маніпулюють, а влада, політтехнологи і громадянське суспільство виступає проти цього. Так от, повертаючись до того, що було на вулиці, коли б тільки відкрилися архіви і підручники, і книжки, так сталося, що в 88-89 році я почав читати літературу 19 століття, газети 19 століття. І от там були заміточки про те, що через 70 років після першої Великої вітчизняної війни, коли святкували Бородіно, молодь абсолютно забула і не знає, що таке Бородинська битва і так далі, і так далі. Почитайте римлян, там постійні скарги на те, що молодь не поважає старших, молодь не знає нашої історії. Є цикли історії, є забування, є політика історичної пам'яті. І тут ми можемо лише говорити про те, наскільки добре історію викладають в школу, наскільки добре чи погано 15 годин лекцій в вищих навчальних закладах для того, щоб донести або нові міфи, або стереотипи і таке інше. Тому це смішно, але це реальність всюди. Одна з найбільш відомих постатей у японській культурі, Міямото Мусаші, дуже скаржився на те, що теперішня молодь, вона взагалі не може харакірі зробити, як старики робили. Тобто, куди ми котимося? Будь ласка. Я по поводу символов. Тут недавно меня осенила мысль, правильно, бронзовый дядя мы посносили, но мы не дошли до конца. 1871 год, Париж разбомблен прусскими войсками вщент. Возникает Третья Республика, президент Тьер решает восстановить Париж, который был разрушен, кроме одного здания, дворца Тюльри. Он говорит, президент демократической Франции не может жить во дворце, где жили короли. Почему у нас городская власть может находиться в горкоме партии, областная власть в обкоме партии, ну а вообще администрация президента ЦК Компартии Украины. Здания тоже символичны. То есть можно и об этом подумать. Дякую. Оскільки ми вийшли, панове, одну хвилиночку, оскільки ми вийшли на тему політики, то я дуже хотів би показати ще один невеличкий сюжет, який буквально ось в останню хвилинку сьогодні зробила Вірюта Рутюнян. Там, якщо пам'ятаєте, в опитуванні на самому початку програми було про те, що міністр закордонних справ Польщі заявив про ті умови, які він, не знаю, чи особисто, чи там разом з кимось, висуває Україні щодо вступу в Євросоюз з точки зору нашої спільної історії. Ну, я нагадаю, що досить давно вже нібито відбулося примирення, тобто вибачилася українська держава перед Польщею за Волинську різаніну, Польща вибачилася перед Україною, нібито все закінчилося. Втім, іде гібридна війна, втім, зараз, ну, можна досить чітко прослідкувати напрямок, цей вектор, який
розштовхує ці настрої у Польщі. Втім, знову ж таки, історія – це така справа, знаєте, амбівалентна. І коли починаєш копати в одному місці, то хто, як не історики, знають, у якому можна ще викопати і до чого докопатися. Давайте подивимося сюжет, оскільки Андрій у нас політолог, і я думаю, що цілком логічно показати політичний сюжет перед тим, як Андрій буде коментувати. Будь ласка. Польща накладе вето на потенційний вступ України до Європейського Союзу, якщо не будуть вирішені історичні питання і питання прав меншин. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Вітольд Ващуковський. Економічне співробітництво, на жаль, не виглядає добре. І найгірше, звичайно, історичні питання. Наше послання дуже чітке – з Бандерою в Європу не ввійдете. Ми говоримо про це і голосно, і тихо. Ми не будемо повторювати помилок 90-х років, коли були певні проблеми в стосунках з Німеччиною і Литвою. Я маю на увазі статус польських меншин в цих країнах. Вже маючи такий досвід, ми будемо твердо вимагати від України, щоб всі справи були влагоджені до того, як Київ буде стояти у воріт Європи з проханням про членство. Але, здається, польська влада дещо забула. Наприклад, як у довоєнній Польщі відкрили концентраційний табір для позасудового утримання супротивників тодішнього режиму в місті Береза-Картузька. Чимало з тих, кому довелося пройти крізь той табір, були українці. До табору в Березі-Картузькій потрапляли всі, кого владі було простіше покарати без суду. І радикальні націоналісти, і комуністи, і просто кримінальники. Одним з найвідоміших в'язнів табору був свого часу і майбутній головнокомандувач Української повстанської армії Роман Шухевич. Метою табору було не знищувати людей, а ламати їх фізично і морально. А ще можна пригадати пацифікацію у Галичині. Це репресивна акція, здійснена польською владою у вересні-листопаді 1930 року за наказом Юзефа Пілсудського із застосуванням поліції та армії проти українського цивільного населення Східної Галичини. Пацифікація супроводжувалася масовими арештами, побиттям та вбивствами людей, закриттям і руйнуванням українських установ в Галичині. Шантаж, залякування, гвалтування, ув'язнення та вбивства українців силами спеціальної військової оперативної групи «Вісла». Так відбувалася депортація, котра поклала край існуванню української громади на українсько-польському прикордонні. Ще один яскравий приклад винищення української нації. Ласка, пане Андрію. Ну, если прокомментировать сюжет, я думаю, что нужно чуть глубже вникнуть, чем рамки этого сюжета. В любом случае, такое отношение к Украине, думаю, что все-таки Польша там не самый главный ведущий в этом сюжете, скажем, вступление Украины в Евросоюз, или там членство, или ассоциация. Поэтому я думаю, что это носит такой... Больше какой-то такой оголтелый характер, как по мне, но для меня было это дико слышать. Я, честно говоря, до этого не вникал в позицию Польши по отношению к России, по отношению к вступлению Украины. Я о другом хотел сказать. Есть тут прозвучал тезис о том, что давайте прочитаем про кого-либо из мифологических героев документы и посмотрим, какой он был в самом деле там не человек. Так вот, я бы очень хотел для наших зрителей, для гостей, я думаю, они меня поддержат в этом плане, давайте не путать мифологию как стремление показать что-то яркое и лучшее, или яркое и худшее, и канонизацию какого-то конкретного или создание культа со своими героями. Это совершенно разные вещи, это совершенно разные механизмы, а самое главное, совершенно разные авторы создания. Поэтому то, о чем Ярослав говорил, о том, что у нас там определенное структурное воздействие способом наименования улиц, расположение памятников и так далее. То же самое присоединяя, что у нас здания носили какие-то ассоциативные штуки. Давайте мы не будем идеологическую пропаганду и мифологию. Это все-таки разные вещи. И мифология, я вот присоединюсь к Александру, что это действительно способ познавать мир, а самое главное передавать из поколения в поколение какие-то важные и нужные, собственно, свойства для нации.
Дякую. У нас практично вже не лишилося часу. Зараз будемо виходити на коду з підсумками наших гостей, шановних. Але по хвилині я можу дати пану Сергію та пану Анатолію, щоб висловили те, що планували протягом програми, але, ну, можливо, не було часу. Будь ласка. Я скажу, що міф все-таки – це хорошо. Міф – це інтересно. Міф наших вулиць – це теж розвиття туризму. Тому я, в принципі, за міфи. Дякую, пане Анатолію. Я хочу сказати, що національна ідея з'явиться лише тоді, коли ми будемо знати власну історію. Ми її сьогодні не знаємо. Тобто відоме речення про те, що той, хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Через що він контролює? Через цикли історії, які мають повторюватись. От і все. Дякую. І у нас є по 3 хвилини для наших гостей. Будь ласка, почнемо з вас, пане Валерію. Ви хотіли прокоментувати останній сюжет і закінчимо Олександром Вікторовичем. Будь ласка. Я хочу таку справочку небольшую. Наверное, для кого не секрет, что в Польше после окончания Второй мировой войны было несколько миллионов этнических немцев и украинцев. Их сейчас нет. То есть это государство имеет колоссальный, совершенно жесточайший опыт ассимиляции. И здесь чрезвычайно важно другое высказывание выдающегося француза Толеранта, который говорил: у Франции нет друзей, зато у нее есть постоянные интересы. Ну, собственно, так и здесь мы видим, что получается. Бандера и героика УНУПА тесно интегрированы в идеологическую риторику современной украинской власти. А они фактически требуют что? Выбирать, отказываться от вектора евроинтеграции, либо отказываться от части собственной идеологии, на основе которой зиждется фактически доверие масс к этой власти. То есть это инструмент уже прямого политического давления на нашу существующую в Украине власть. Я бы хотел бы закончить свое выступление тем, что миф важен. И нам сейчас действительно нужен тот исторический миф, который удовлетворит и Восток, и Запад, и Юг нашей страны, в котором каждая из частей такой замечательной и разной страны, как Украина, сможет высказать себя, реализовать себя, и который наконец-то, собственно, установит гармонию в этом вопросе. И в этом ключе я бы хотел привести вот такой вот хороший, замечательный пример из города Одессы. Все видели там памятник взятки или памятник апельсина. Это чрезвычайно противоречивая история. Скорее всего, к Павлу никто не возил взятку в виде 20 тысяч апельсинов. Мало того, мы даже если подразмыслим, как из Одессы в декабре месяц, тогда, в конце 18 века, можно было привезти апельсины, разве что жутко замороженные. Да? Скорее всего, это вымысел. Но этот миф аргументирован. Почему? Потому что он действительно накладывается на контекст существования Одессы в то время. Она фактически находилась на грани существования, потому что Павел действительно хотел заморозить финансирование города. А во-вторых, какой замечательный памятник Рева поставил в Одессе. Сколько легенд, сколько мифов, сколько туристов пришло смотреть этот памятник. Поэтому в этом ключе я бы хотел совершенно позитивно актуализировать и нашу николаевскую городскую мифологию. Дякую. Шановні наші гості, що лишилися ще без слова, у вас є 5 хвилин. Будь ласка, якось так поділіться це між собою, щоб все ж таки ми вклалися у час нашої програми. Будь ласка. Ну, я рада, что я нашла все-таки в аудитории своих сторонников, которые согласились со мной, что архивы – это сила. Вот я хочу некоторые комментарии по поводу того, что в истории нет логоса. На самом деле исторические законы существуют. Просто человек так относится, он рождается и думает: вот мои предки там наши ничего не знали, я такой умный, я такой классный, вот, и я сделаю по-другому. А на самом деле он ничего нового не вносит, он опять наступает на те же самые грабли, потому что он не учитывает исторические законы. Если это при таких условиях будет то-то и то-то, то будет вот так и вот так. Вот об этом говорит история, она выводит четкий закон, а мы опять создаем те же самые условия, вот, и получаем тот же самый результат.
А в этом плане нам, конечно, могли бы помочь архивы. И, наверное, если бы архивы не были силой, то, наверное, их бы тогда не уничтожали, не подделывали, не вывозили. Ну, это история, понимаете, уничтожение этих архивов или подделок архивов. Мы вспоминали Дарья, я бы тут могла и Цезаря привести, который подделывал архивы, и Антония и так далее, кого угодно. Очень много фактов таких в истории. Чувствуя, что архивы – это сила, некоторые даже специально их так засовывали, скажем так, туда такие документы, чтобы смоделировать будущее. Поэтому мы, верно, создавали таким образом мифы, которые имели влияние на будущее. Поэтому, конечно, я за то, чтобы хранить архивы, их разумно, да, разумно использовать, чтобы мифы были больше литературные, какие-то приятные, хорошие. Дякую. Олександре Вікторовичу, ваш час. Так, розумію, що мені випало підбити підсумки дискусії, і, очевидно, я до кінця доведу свою думку, яку намагався провести весь час. Значить, сформулюємо ідею таким чином, що міф, як сказала Тетяна Павлівна, вона дає цілісне бачення життя, ви сказали, літературі, я би сказав, людині. В принципі, є два різних визначення міфу. Міф як світосприйняття, як спосіб життя, як форма пізнання, і міф, який є риторичним продуктом, згадуваний нами, згадуваний колегою Ролан Барт, дає таке визначення. Міф – це наше риторичне вміння маніпулювати для того, щоб переконати людей в будь-чому. Це така софістична штука. І що цікаво, коли ми маємо справу із першим, і з другим міфом, ми маємо унікальну річ, бо міф, і тільки міф, може давати людям енергії. Більше немає в світі явища, яке може давати енергії. Але коли ми говоримо про перший міф, да, це енергія жити і розуміти, і рухати науку. Да? Тому що якщо зараз би мене спитали, які істини ти більше довіряєш, істині міфу, того першого міфу, чи істині науки, я би сказав, що я більше з істиною міфу. Там немає чітких визначень, там все якось так туманно. Але воно там все правильно і дає можливість жити. Другий міф, пропагандистський, риторичний, нав'язуваний, з ним треба вчитися боротися. Для цього ми розвиваємо критичне мислення, і для цього ми сьогодні спробували дати визначення тому, що таке міф. Дякую. Дякую. Тут у нас є одне коротеньке зауваження однієї з наших глядачок. Очень свежая передача. Несмотря на такое количество істориків, очень не скучно і здорово. Я по-другому стала смотреть на історію. І якщо принаймні хтось з наших глядачів сьогодні почав трошки інакше дивитися на історію, то я думаю, що ми своєї мети досягли. Тим більше, що це далеко не остання програма на цю тему. У Андрія Острова є 30 секунд. Якщо він хоче, він може підбити політичний підсумок програми. Я не сколько политической вещи хочу сказать, я все-таки возвращаюсь к вопросу о фактах. Факты, повторюсь в конце программы, факты, мифы, история, все что угодно, это очень субъективные вещи. И в самом-то деле мы принимаем только те факты, те мифы, которые мы хотим принимать. И это непосредственно уже формирует наше мировоззрение и так далее. Дякую. На цьому ми просто не можемо не закінчити, оскільки, як завжди, розійшлися саме під кінець програми, і часу нам, як завжди, не вистачає. Дякую, що були з нами. Обов'язково невдовзі зустрінемося. На все добре. До побачення.